спонсор показу «Ринітал» – вільне дихання замість чихання. Моє вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на вівторок, 15 грудня. Спонсор показу «Ринітал» – «Ринітал» – вільне дихання замість чихання. Напевно, холодними зимовими вечорами починаєш по-особливому ставитися до гарячого ароматного чаю. Саме тоді чаювання стає цілим ритуалом. А сидіти на підвіконні з теплим горнятком, спостерігаючи за вальсуючим пухнастим сніжком, просто безцінно. 15 грудня усі поціновувачі чайних традицій відзначають Міжнародний день чаю. А яка нас погода чекає саме сьогодні, дізнаємось із нашої карти. Захмарне небо спостерігатимуть жителі Заходу України, а от Закарпаття та Івано-Франківщина інколи будуть ніжитись в обіймах сонечка. Денний максимум становитиме 3 із плюсом, нічний мінімум 3 градуси нижче нуля. Густі хмари не пустять до сходу країни ні краплинки, ні сніжинки. Втім, як і сонця. На території від Донеччини до Луганщини температура повітря в день становитиме 0 градусів, вночі знизиться до мінус 2. На півночі країни теж хмарно. Втім, території від Житомирщини до Сумської області синоптики не прогнозують жодних опадів. Денна температура повітря після нічної прохолоди до мінус 4 зросте до 1 градуса із позначкою плюс. Центральний регіон так само опиниться у полоні хмар, які не наженуть сюди жодних опадів. На території від Полтавщини до Вінницької області гулятиме жвавий вітер. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 2, вдень піднімуться до 1 градуса тепла. Негусті хмари та лагідне сонце по черзі пануватимуть на небі півдня. Лише Запоріжжя виявиться цілковито огорнутим хмарами. Щодо температури повітря, то вдень слід очікувати 3 градуси вище нуля, вночі 3 із позначкою мінус. Столичне захмарене небо не буде щедрим ні на опади, ні на сонце. Повітря у Києві вдень прогріється до 1 градуса тепла, вночі прохолоне до 2 нижче нуля. Таким буде вівторок, 15 грудня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу «Ринітал» – вільне дихання замість чихання.